Олексій Гай, саме зараз він отримує пас від Чигиринського. Відпасовує у центр. Положення поза грою тут є у нас. Немає. Назаренко. Ну, потрібно забивати. Дістає все ж таки воротар. Тому й забарився тут із цим проходом. Пішов в обіграш. Воротар, щоправда, дотягнувся. Прямо з-під ніг вибув у плеймейкера Дніпропетровського Дніпра. Там уже на добивання було. Непогано було б здобути нічию. Про перемогу тут мова не йде, тому що на виїзді ще один удар. Воронин. Безбарвної гри збірної України у Глазго. Воронін на Калініченка пас. Гладкий завдає удару, але ще раз подивимося, як від плеча Калініченка м'яч потрапив прямо на ногу тут Гладкого, але вже 26 жовтня збірна Ю-19 і ще один удар. В групі опинилися молоді сині-жовті футболісти і штрафний тим часом виконують українця. Назаренко пробиває! Знову м'яч повз ворота проходить. Інших футболістів молодіжної збірної. Там Яценка. Калініченко проходить, завдає удару і м'яч із воріт 1-0! Забиває Максим Калініченко. Ну, ще раз подивимося. Двох футболістів пройшов, третього, четвертого номера, завдав удар. Ну, трохи м'яч там зрикошетив, здається, від захисника на 4-5 метрів від своїх воріт. Пас у штрафний, а це удар низом. І трохи, яким би суперник дійсно не був. Різниця тут. Офіційний партнер матчу – сім'я ресторанів «Козирна карта». Висока швидкість на інтернет, послуга. Ого, від Укртелекомої, Ясина стає 2-0! Україна забиває. Ну, нарешті прорвало. І знову півзахисник Олег Гусєв цього разу робить рахунок 2-0. І теж тут на виході помилився Мікельсен. Ну, щоправда, навіть не Мікельсен помилився, а Ейнар Хансен, який невдало прийняв м'яч на груди. На випередження зіграв Олег Гусєв. Русол віддав на Назаренка. Проходить сам Назаренко. І пробуває! Рятує Мікельсен цього разу. Кутовий сам Назаренко. Ну, нарешті прорвало. Ну, головне тут просто було забити у ворота збірного Фарерських островів. А далі вже без сумніву прагне сьогодні забити молодий Сашко Гладкий. Тимощук пробуває перед себе. Буває Мікельсен, і рахунок у матчі застає 3-0. Олег Гусєв. Ось так, я говорив про це в темі, і за якихось 5 хвилин зроблено усю справу. Тепер дійсно у нас залишається одне питання без відповіді. З яким рахунком збірна України виграє? Ну, Мікельсену тут не дітей у школі навчати. Хоча постріл, без сумніву, тут потужний був у Тимощука. Калініченко з м'ячем. Робить навіс. І потрібно забувати рахунок. Не стає 4-0. Артемілев. Ота Якуб Мікельсен витягнув. Давайте подивимося ще раз на повторі. Ось так один дотик ногою намагався зіграти. І дістав прямо з лінії. Сьогодні поява Даніельсена на полі була під сумнівом. І рахунок стає 4-0. Максим Калініченко робить дубль. В житті, у грі, у кар'єрі Максима Калініченка. Два м'ячі за «Спартак», два м'ячі за збірну України. Дев'ятий – Сімон Самуельсен, десятий – Крістіан Якобсен. Три сьогодні Якобсен грають, 17-й – Ейнар Хансен. В запасі хто ще може? Воронін. Воронін пробиває низом. До Гусєва м'яч потрапляє. Ну що, Воронін, потрібно забивати! Не вдається Вороніну пробити Мікельсена. Як би не хотів. Майданчик Якобсена, Мікельсена, вибачте. Милевський пробуває Милевський. Тут в кількох сантиметрах вже від хрестовини м'яч. Запитали у Блохіна, а вам як би хотілося, щоб віддає нам несмачно. Несмачний простріл! Рахунок у матчі стає 5-0! Браво, Україна! Андрій Воробей, який вийшов на заміну. А тут вже справжня віддушина фарерців. Фарерців у збірної України після 1-3 жахливого матчу в Глазго замінив ще після першого тайму. Назаренко не міг сам пробити. Воронін! Ну, як же так, Андрюша. І вже і удар у площину воріт пішли. Але цього разу Калиниченко пробиває. Ух, п'ять поперечних м'ячів.
Відпасовує і не забивають українці шостий гол. Але витягнув фактично з дев'ятки. І удар здалеку. Мало робить удар у площину воріт у збірної Фарерських островів у цьому матчі. Якщо потрібен правий захисник, атака українців. Ну що Воронін? Пробуває Воронін! Знову не щастить Андрюші Вороніну до основної національної збірної є. Все ж таки факт. Андрія П'ятова. Ну що, це момент на звучить. Свисток арбітра Хаїна Якова. 5-0. Збірна України громить команду Фарерських островів.